Апостоли в повному значенні того слова є нашими батьками по вірі. Через їх руки дав Бог людству і кожному народові в християнській церкві все, що належить до Божої апостольської традиції. У своєму аскетичному житті, як і в проповіді, не можемо, отже, забувати, що все маємо з їх рук. Їх апостольським трудам і їх молитвам завдячимо все, що маємо.